Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини», у студії Богдана Сарабун. Поліцейські відкрили кримінальну справу через травмування жінки, на яку вчора в Тернополі впало дерево. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У жінки відкритий перелом ноги та черепно-мозкова травма. Травмовані зробили операцію, через тиждень мають зробити ще одну, розповів її лікар Сергій Огінський. Кореспонденти новин звернулися до експерта, доктора біологічних наук Василя Грубінки, щоб дізнатися, чому дерево впало. Зараз ми на вулиці Чахова. Це місце, де вчора впало дерево. Зараз дерево вже забрали, залишився лише пеньок. Експерт-біолог зараз розповість, чому це дерево могло впасти. Доктор біологічних наук Василь Грубінко оглядає пеньок. Каже, дерево було від 50 до 70 років. Тут ось видно, що тільки є зовнішній контур, який, в принципі, ще є умовно живим разом з корою, а вся середина, ось... Серцевина дерева, вона вже вся гнила. Тобто, фактично, дерево потихеньку з середини, від серцевини до зовнішньої частини дерева, так само камбій, так називається цей шар дерева, він елементарно загинув. З віком, ну, вулиця навантажена, води тут мало, тому що досить вузька газонна частина. Дерево просто віджило свій вік. За словами Василя Грубінка, візуально визначити, що дерево трухляве, в такому випадку неможливо. Можна було дерево просверлити і визначити, що ж у нього такий ось трухлявий стан. І відповідно, ну, але це потребує, зрозуміло, питання часу, фахівців і коштів. Тому я кажу, що в Тернополі ми, на жаль, маємо тільки візуальне визначення стану дерев. Дерева на вулиці Чехова перевіряли у березні цього року, розповідає ландшафтник управління житлово-комунального господарства Тернополя Світлана Молодецька. За її словами, комісія перевіряє дерево, якщо отримує запит про його аварійність. Конкретно, якщо йде мова про те дерево, яке вчора впало, то конкретно на його стосовно його видалення, конкретно його видалення ніхто не звертався, але наскільки я так пригадую, то це дерево, ну і так згідно фото видно, що воно зелене, тобто наявна листкова маса, наявні плоди, тобто воно живе і плодоносило. От, і тому не зверталися відповідно дозвільні документи, на його видалення не видавалися. Світлана Молодецька розповіла, після випадку дерева на вулиці Чехова повторно перевірятимуть. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик каже, дерево, яке впало, не виглядало хворим. Також повідомив, що по компенсацію через його падіння до управління ніхто не звертався. Дерево зелене, ознак якийсь там явних, як немає. Ми тим більше не можемо, як кажуть, стовбур залізти, щоб воно впало. Але на ньому є плоди, на ньому є дерева, воно було зелене, на нього дозвіл на зрізку не давав. Ці дерева ознак сукосійності чи якісь там інших захворювань не мали. Чому вона впала, це дерево впало, я не можу просто сказати, тому що це не в нашій компетенції. Наше діло – повідомити управління, визвати комісію, отримати отакий відповідний ордер-дозвіл, де є чіткий перелік, дає право на знесення. В межах нашої компетенції, це мається на увазі в червоних лініях, якщо є дерева, які мають явні признаки сухостою, ми їх описуємо, подаємо звернення на ЦНАП, на ОЖКГ, тоді виїжджає комісія з відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства і еколога з області і визначає дерево. Це маєте ордер дозвіл на цей рік, де є включено тільки два дерева по вулиці Чехова, які вже виконано. Загалом за 18-19 рік знесено на вулиці Чехова 5 дерев, які дійсно є сукосійні. Жінка, на яку впало дерево, перебуває в ортопедичному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Давати коментарі травмована відмовилась. Вчора їй успішно зробили операцію. Попереду ще одна, повідомив лікар Сергій Огінський. Зразу ургентне оперативне втручання проведено. Накладна, тобто пацієнтка поступила з переломом гомілки. Ургентно поставлена апарат замість фіксації. Стан у нас зараз стабільний, середньої ступені важкості, готується до планового оперативного втручання. Соломія Струс, Андрій Бодак, Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Більше про це дивіться о 19-й годині.
Зовнішнє незалежне оцінювання з фізики відбулося без порушень, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. За його словами, тестування в області складали 425 абітурієнтів з 465 зареєстрованих. Це відбувалося в 15-й та 28-й школах Тернополя. У 15-й школі працювало 15 аудиторій, там писали тести 213 абітурієнтів із 225 зареєстрованих. Там побувала наша знімальна група. Абітурієнт селища Скалаподільська Борщівського району Владислав Улановський розповів, чому складає фізику. Фізика вивчає все. В 21 столітті вивчає багато чого. Тому і вибрали фізику, і для вступу в той вуз потрібно здавати фізику. Мені подобається, я так скажу, літаки. І динаміка, оце все, аеродинаміка. Аліна Дарморост з села Юсківці Ланевецького району каже, обрала майбутній фах, пов'язаний з фізикою. Очікую, що здам гарно. Трошки хвилююся, але так, вже менше набагато, чим раніше. Фізику я здаю, бо в мене була мрія стати вчителем математики, і оскільки туди треба фізику, то так. Найскладніше – це розібратися в формулах і розв'язати правильну задачу, підібрати правильну формулу. Мама абітурієнта Андрія Забурського приїхала підтримати сина на іспиті. Він готувався, вчився, ходив до репетиторів, математику здавав вже українську мову, літературу, тепер ще фізику, історію. Хвилюємося. Ми біля Тернопільської школи номер 15. Сьогодні тут зовнішнє незалежне оцінювання здаватимуть 225 абітурієнтів, повідомила директор школи Тетяна Солтис. На годиннику 10:15 учасники заходять у пункт тестування. Андрій Забурський – абітурієнт села Чернихівці з Бариського району, здає іспит в аудиторії номер 2. Думав, що вона легка, та й може так легко здам, наскільки там на прохідний бал, але більше приділяв уваги математиці. Не дуже хвилювання, але трохи такий легенький мандражик є. Хотілося б 200, але я реаліст, то хоча б 150. Старший інструктор Тетяна Солтис роздає пакети з бланками запитань та відповідей з фізики. Ми їх отримали сьогодні зранку у 8 годині 20 хвилин. І в належний час, згідно з інструкцією, ми відкрили наш пакет, наш контейнер, роздали пакети всім старшим інструкторам всіх 15 аудиторій. Тестування абітурієнти складали до 14:20. Інструктор Тетяна Демчук розповіла, як це відбувалося в другій аудиторії. Наші учасники були всі доволі спокійні. Працювали, я б сказала, спокійно, врівноважено, виконували всі свої завдання. Було майже одні хлопці, одна лише дівчина. Працювали повний час, не завершували раніше, хоча дехто завершив раніше, але не всі. Андрій Забурський каже, завдань було 38, це тести і задачі. Враження файні, але так вже збувся. От ці перші завдання я багато не креслив, останні завдання взагалі майже вгадував майже все. Але накресленого багато, більше малював, якщо думки не приходили. Юрій Дудник, селища Скалаподільська Борщівського району, каже, в аудиторії залишив чернетку, хоче її забрати, щоб звірити результати. Як в кого рівень підготовки? Для мене були тестові завдання прості, а от задачі були трохи складніші. Але я старався і вроді написав нормально. Останні задачі були найтяжчі. Я зараз не пригадаю мого часу. Ті, що будуть на слідуючий рік здавати ЗНО, готуйтесь краще, ніж я. За словами старшого інспектора Тетяни Солтис, зовнішнє незалежне оцінювання з фізики в 15-й школі пройшло без порушень. Інспектор ювенальної превенції Віктор Батуленко розповів, що громадський порядок на пункті тестування не порушували. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.
За словами відповідального за ЗНО на Тернопільщині Юрія Шайнюка, результати тестування з фізики абітурієнти отримують до 14 червня. Наступний тест з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. 6 червня відбудеться ЗНО з біології. На нього зареєструвалися 1794 особи. Наступний іспит ЗНО 11 червня з географії. Його складатимуть 2615 осіб. І ЗНО з хімії 13 червня зареєструвалися 462 особи. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook та одноіменному сайті. А наступний випуск дивіться вже о 19:00. Залишайтеся з UA Тернопіль.